Бабуся і внучка – це єдине ціле, іначе в них на двох одна душа. Любов така, що розправляє крила, пишним цвітом долю прикраша. Порозуміння з Богом, спів слова, не потрібно двічі говорити, та довгою буває в них розмова. Бабуся прагне внученьку навчити, а менша сяде і слухає уважно, черпає мудрість і мота на руки, обдумає, як доросла зважить, отримати знеможений спокій. Отак живуть бабуся і онучка, в різні долі та одна душа. Віряться новинами на вушко, розумна бабця і маленька шапка.